Незаконний вилов риби, екологічний збиток і зберігання холодної зброї. У Дніпропетровську затримали браконьєрів, за якими рибнагляд полював майже 2 роки. За словами командира 7-ї роти управління патрульної поліції В'ячеслава Писаренка, 29 лютого до поліцейських надійшло анонімне повідомлення про незаконну діяльність 2 рибалок. Правоохоронці відразу виїхали на місце, чекали більше 6 годин і немарно. Під час затримання браконьєри намагалися втекти – однак невдало. Один із злочинців виявився помічником оперативного чергового метрополітену. Своє посвідчення він ховав у молитвослові. Вартість незаконного здобутого риби складає близько 37 тисяч гривень. Наразі на затриманих складено 4 адмінпротоколи. Як сказали представники Рибнадзору, вони за ними охотились порядка 2 років. З цими браконьєрами. Очень мощный мотор, хорошая лодка. Мне просто не было технической возможности с ними справиться. На них составлено несколько протоколов. Первое – это ущерб нанесённый государству по незаконному вылову рыбы. И в дальнейшем это, скорее всего, будет криминальная статья, поскольку, во-первых, это сумма довольно-таки немаленькая. Далее – это вылов рыбы незаконными способами, то бишь это электролов, попытка скрыться, хранение холодного оружия.